Здоровенькі були. Я дуже рада бачити вас в нашій бібліотеці. Наші читачі люблять ваші книжки, вашу творчість і часто питають нас про вас. От ми подумали і вирішили, що краще буде, якщо діти почують відповіді на свої питання саме від автора. Гаразд. Тоді почнемо? Почнемо. Перше питання. Як народжується ідея книги? Ой, розумієте, єдиного рецепту немає, тому що кожна книга народжується по-своєму. Ну, ось... А коли ви пишете для себе чи для інших? Чесно кажучи, я пишу більш те, що я хотів би прочитати у дитинстві, сам. Але справа у тому, що хороша дитяча книга з цікавістю читається і дорослими, бо ну, хто з наш дорослих не хоче хоча б на хвилинку побути дитиною. Так, згодна з вами. Тоді ще одне питання, а як ваше дитинство, одеське дитинство, вплинуло на вашу творчість? Одеса – це, на мій погляд, своєрідне таке місто. А усі ми родом з дитинства, і це не цитата, це аксіома. Ну ось, наприклад, моє дитинство на одеській комунальній кухні, воно вилилось ось у таку книжицю «В дебрях одеської кухні». Так, це дуже цікава книжка. Тут багато смачних рецептів, які можна навіть приготувати вдома. Тому в мене одразу виникає питання, а ви любите готувати? Так, я люблю готувати, але коли є настрій. На жаль, ну, не завжди настрій часто буває. Чи часто ви почуваєте себе дитиною? І якщо так, то в чому це виражається? Ой, дитиною я себе почуваю завжди, коли пишу книги. А я там буваю таким хуліганістим хлопчиською, і виражається те в тому, що в вчинках моїх героїв вони досить хуліганісті. Так. А чи любили ви в дитинстві читати? І чи збереглися у вас книжки вашого дитинства, ті, які ви там тоді читали? Ой, розумієте, я, що касаємо читання, я не зовсім нормальна людина. Чому? Тому що у дитинстві я читав дорослі книги, а зараз я читаю більш дитячі книги. У 12 років я прочитав Хемінгуея, усю. У 13 я прочитав Солженіцина «Один день Івана Денисовича». Ну, це не зовсім нормально, але ну, ось якось так. А що книги? Так, в мене є одна книга, це Хемінгуей «Острови в океані», яка ще живе у мене на моїй книжній полиці. І це той екземпляр, який я читав у дитинстві. Цікаво. Дякую вам за змістовну цікаву розмову. Але у мене останнє питання від мене. Чи можемо ми сподіватися на нову книжку від вас? О, і не на одну. Треба тільки ну, ще трішечки почекати. Добре, почекаємо. Обов'язково почекаємо. А зараз до побачення. До побачення. Дякую за розмову. Дякую. А вас, любі читачі, ми чекаємо в нашій бібліотеці. Будемо раді бачити.